і вітання усім, хто зараз з нами. З початку червня у Тернополі відновлюють роботу дитячі садки, повідомляє сайт міської ради. Як працюватимуть дошкільні навчальні заклади в умовах адаптивного карантину, говоритимемо сьогодні. Перед зі мною начальниця Тернопільського міського відділу освіти Ольга Похиляк. Вітаю вас. Доброго дня. Цього тижня усіх працівників дошкільних навчальних закладів протестували на COVID-19. Інфікованих коронавірусом не виявили. Більше у сюжеті наших кореспондентів. Це тернопільський дитячий садок номер 25 на вулиці Горбачевського. Тут тестують на COVID-19 працівників трьох дошкільних закладів міста. Експрес-тести почали робити з 9-ї години. Леся Холод – музична керівниця у дитячому садку номер 5. Жінка чекає своєї черги, з собою принесла бахіли і зберігає дистанцію у 1,5 метра. Вона розповідає, як дізналась про експрес-тестування. Між працівниками садочка створена вайбер-група, через яку завідувача з нами спілкується, доносить до нас всякі новини, які ми дізнаємося. І вона нас повідомила, що 25-му садочку на 10-ту годину відбудеться тестування всіх працівників 5-го садочка. Хто з якоїсь причини не зможе з'явитися, то 28-го зможе ще пройти. Експрес-тестування проводять дві старші медсестри Центру первинної медико-санітарної допомоги. До 20 хвилин ми чекаємо результат. Якщо він позитивний, то ми потім проводимо обстеження на ПЛР, зразу ж на місці. Сьогодні не було жодного. Сьогодні всі від'їхали. Григорій Радчук працює сторожем у 25-му садку. Експрес-тест показав негативний результат. Звичайно, що хвилювався. Це така невідома хвороба. Не знаю, чи є така людина, щоб не хвилювалась перед таким забором. Експрес-тестування сьогодні пройдуть близько 100 працівників, каже завідувачка Тернопільського дитячого садка номер 25 Наталія Немировська. За її словами, це безкоштовно. Це і в наших інтересах, і в інтересах батьків, щоб заспокоїти їх, бо ми від них вимагаємо довідок медичних, вони мусять прийти дітки з здоровими, з підтвердженими лікарем даними про контакти, про все, і в свою чергу нам також. Отже, скільки працівників дошкільних навчальних закладів протестували на коронавірус і чи вже завершили їх тестувати? Так, як планували, завершили 28 травня сьогодні тестувати всіх, без винятку працівників дошкільних установ. І з тих, хто був десь позитивно експрес-тестами, перший раз протестований, потім йшли на дослідження, ПЛР-тести підтвердили негативний результат, так що всі здорові, ще дві підозри, десь може до кінця дня, бо завтра ми будемо знати результат. І як повідомляє сайт міської ради, у 46 випадках експрес-тести показали позитивні результати. Тобто, о, це власне про що я говорю. Наскільки ми розуміємо, ПЛР-тести спростували. Так, так, так. Отже, щодо відновлення роботи дитячих садків у Тернополі, скільки їх безпосередньо готові до роботи, розкажіть більше. Значить, ми відповідно до рішення штабу з 1 червня відновлюємо роботу в дошкільних навчальних закладах. Практично всіх закладах буде відновлено з 1 червня, за винятком двох закладів, 13-й садочок, де там завершуються роботи, капітальний ремонт кухні, і 10-й садочок, там ремонт території, асфальтування, і в 24-му завершується ремонт термомодернізації закладу. Але там зовсім небагато діток, вони є домовленості з іншими садками, з сусідніми садками, і на той період тиждень-два. Ми планували взагалі завершити роботи, але в зв'язку з погодніми умовами, там тиждень-два і роботи будуть завершені. Дітки тих закладів, які я озвучила, будуть направлені в сусідні дошкільні установи. Це 18-й, 16-й садок, 1-й і 38-й. Як повідомляв міський голова Сергій Надал, у дитячих садках під час карантину проводилися ремонтні роботи. Так. Розкажіть більше, що безпосередньо вдалося зробити за цей період, у якому стані наразі? За період карантину, це по суті з 12 березня, ми планували ремонтні роботи, капітальні ремонти. Це і ремонт
кухонь, пралень, санузлів, коридорів, асфальтного покриття. Я вже озвучувала ремонт термомодернізації. Ми запланували на цей рік в 8 закладах. В чотирьох зараз відбуваються ремонтні роботи, завершуються в деяких, і ще в чотирьох ми граємо тендер. Я думаю собі, що діти будуть в відповідних умовах, це буде утеплення і відповідно фасади зроблені. Як щодо коштів, зокрема, які кошти використовувалися на кошти, ці роботи? Кошти виключно місцевого бюджету. Кошти з місцевого бюджету, користуючись нагодою, хочу подякувати міській раді, депутатському корпусу, міському голові. Кошти виділені практично на всі, без винятку, дошкільні установи, ну, в тому числі в нас і в загальних освітніх закладах робляться ремонти, але в дошкільних установах ми почергово виконуємо програму, закупляємо і заміняємо на економне електричні обладнання, так що з кожним роком оновлюємо садки. Попри те, що є дозвіл на роботу дитячих садків, ряду санітарно-епідеміологічних норм і правил необхідно дотримуватися. Зокрема, розкажіть більше, наскільки готові дитячі садки виконувати усі ці вимоги, про які говорить нам Міністерство охорони здоров'я? Є постанова Кабміну, є відповідно рекомендації головного державного санітарного лікаря. І ми, звичайно, дотримуємось, готуємося до відкриття дошкільних навчальних закладах, відновлюємо роботу. Однозначно, ми вже до цього готуємося десь тижнів, можна сказати, три, тому що і оголошували тендер на закупівлю дезінфікуючих, антисептиків, масок, рукавиць, кварцевих ламп, безконтактних термометрів. Я хочу запевнити батьків, що з початком відновлення роботи в дошкільних установах всі заходи будуть прийняті, все закуплено, паперові рушники, миючі засоби, мило, рідке, все те, що потрібно для того, щоб діти були в безпеці і підготовлена пам'ятка для батьків, вона їм направлена. Відповідно, проведена нарада з керівниками дошкільних установ. А керівники дошкільних установ на своєму рівні відповідні інструкції провели відповідно з вихователями, з помічниками вихователів, з медсестрами, які повинні працювати протягом цього дня, коли відбувається прийом, до речі, хочу сказати, на вулиці дітей вимірюється температура, і протягом дня медсестра буде слідкувати за здоров'ям дітей. Тобто за вимогами Міністерства охорони здоров'я, окрім щоденного температурного скринінгу, необхідно дотримуватися максимального дистанціювання. Також необхідно заборонити м'які іграшки, відмовитися від килимів, багаторазових рушників, а також обмежити тактильний контакт. Все це враховано. Килимки забрані, іграшки відповідно. Створюємо умови максимальні для перебування дітей на свіжому повітрі, на вулиці, на території. І відповідно тільки в приміщенні вони будуть спати, вони будуть приймати їжу і решту максимально перебування на території. Хочу сказати більше, що зважаючи на те, що відповідні погодні умови будуть, ми передбачаємо, може дощ, ми закупляємо вже десь сплановано, виділити кошти на закупівлю таких так званих карематів, такого килимового покриття, яке буде безпечне для того, щоб дітки гралися в приміщенні. У Сумах дитячі садки прийматимуть дітей лише працюючих батьків. Про це повідомляє сайт міської ради. Також вимагають медичні довідки про стан здоров'я дітей. Більше у сюжеті наших колег із Сум. Олена сама виховує доньку Ладу. Дівчинка у вересні піде до школи. З понеділка ж повертається до дитячого садочку. Туди Олена має принести 3 довідки. Одну з місця роботи та 2 від лікаря. Жінка каже, щоб отримати їх, записалась на прийом за кілька днів. Я вважаю, що буде ажіотаж, бо багато буде охочих піти до садочку. І тому ми теж заздалегідь записалися на п'ятницю до лікаря. І я думаю, візьмемо ці довідки, але вони дійсні тільки 3 дня.
Тому, якщо я візьму її в п'ятницю, я повинна піти вже 1 червня до садочку. Я сама виховую дитину, і я працюю, і в нашій організації карантин було відмінено з середини квітня, тому з середини квітня я поєдную, скажімо так, роботу і виховання дитини в домашніх умовах, і тому садочок для мене дуже необхідний. Але я сподіваюся, що адміністрація садочку буде вживати всі необхідні заходи, щоб перебування моєї дитини було безпечним. Я скучу за своїми друзями. До карантину Лада відвідувала старшу групу дитсадка «Перлинка». Наразі заклад готується до відкриття. Там працюватимуть 4 групи. Групи в нас сформовані, в групах повинно бути 10-15 діток. Всі ми попереджені, провели нараду з вихователями, всі вихователі знають. Батьки, вихователі обдзвонили всіх батьків, всім повідомили, які повинні до відкриття. Готуються до відправки дітей до садочків і лікарі. Людмила Івашина працює у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. У нас зараз не дуже багато людей на прийомі, всі записуються в плановому порядку. Повинно бути 2 довідки, одна довідка про стан здоров'я дитини, в якій повинно бути вказано, що дитина не хворіла протягом 14 днів та в неї не було розладу втравної системи. Остання довідка повинна бути про епідоточення, про те, що дитина не була в контакті з інфекційними хворими на протязі 21 дня. Є списки контактних осіб, і кожен лікар знає, хто в нього є на ділянці, хворів або перехворів, тобто всі ці дані в нас є. І потім просто звіряється? Так, звіряються всі ці дані, і тоді видається довідка про епідоточення. Ось такий вигляд мають довідки, за якими дітей прийматимуть до садочків. Ці поки що не заповнені. Людмила Івашина каже, на її ділянці отримати їх вже записалися 15 батьків. Дані про захворілих сімейні лікарі отримують з Сумського лабораторного центру. Ми даємо вже конкретну особу лікарю. Якщо ми виявили у людини, що в ній в крові є вірус SARS-CoV-2, значить ця людина вважається вже захворілою. Ті люди, які були її оточені, тобто рідні, чи хтось з нею спілкувався, стоячи рядом, не знаючи, що вона хвора, оце всі люди називаються контактними особами. Садок «Перлинка», куди збирається повернутися Лада, відвідує ще понад 200 дітей. За словами завідувачки Наталі Казбан, із понеділка до груп мають прийти 62 вихованці. Всього ж по садочкам Сум міська освіта має такі дані. Всього 2533 дитинки хоче прийти 1 числа і буде працювати 180 груп. А чи є у Тернополі вимоги безпосередньо, які стосуються підтвердження стану здоров'я дітей? Однозначно. Я вже говорила про тестування фахівців, працівників дошкільних установ. На рахунок дітей кожен батько, мама знають про те, що вони повинні привезти після такого довготривалої, скажімо так, карантинної відпустки, перерви, вони приведуть дитину обов'язково з медичною довідкою. Вони про це знають. Якщо не буде довідки, ми не зможемо прийняти дитину. На рахунок того, чи ми вимагати будемо довідки батьків на рахунок того, чи працюють вони чи ні, довідки такі не вимагають. Ми стараємося максимально йти на зустріч батькам, з розумінням ставитися. Проте і по суті беремо до уваги побажання батьків і можемо приймати їхніх дітей. Тобто у дитячих садках Тернополя готові прийняти безпосередньо всіх так. дітей, які мають таку потребу. Як щодо кількості дітей у групах, чи будуть вони зменшені? Треба брати до уваги, що це літній період. І з досвіду роботи ми знаємо, це, як правило, завжди дітей менше. Скажу більше, що ми на сьогоднішній день промоніторили ситуацію, відповідно опитали батьків, кількість бажаючих прийти в дошкільні установи на літній період. І за попередніми підрахунками їх буде десь 30-40%. Тому, якщо взяти до уваги середню наповнюваність в межах 30 дітей,
Можете підрахувати, скільки буде дітей в групі? Тобто загалом наразі бажаючих дітей менше, ніж однозначно. У звичайній. Однозначно. Це період. Зазвичай завжди так є в літній період. Ну, але зважаючи на те, що ситуація зараз непроста, карантин ще ніхто не відміняв. І батьки, якщо мають змогу десь відправити до бабусі чи залишити вдома старшими братиками чи сестричками, вони такою можливістю скористаються. Щодо маскового режиму, безпосередньо, чи є необхідністю його дотримання, якщо так, то для кого? Беремо до уваги персонал обслуговуючи, скажімо так, вихователів, помічників, тих, хто буде працювати, вони будуть забезпечені масками, маски будуть закуплені. Вимог для того, щоб в масках були діти, немає. Тому однозначно ми вимогу дотримуємось. І як повідомили в обласному лабораторному центрі, не можуть приступити до роботи у дитячих садках працівники, яким більше 60 років. Чи є такі працівники безпосередньо у тернопільських закладах? Є, звичайно, не тільки в тернопільських. Такі працівники є у всіх закладах без винятку, у всіх обласних центрів, бо ми спілкуємося. Однозначно, така вікова категорія є серед числа кухарів, і медсестер, і вихователів. Беремо це до уваги. Максимально при потребі можливості відправляємо профспілкові відпустки, але є, якщо хто має бажання працювати, він дає погодження на те, що він готовий працювати в такому режимі. Загалом є потреба у кадрах, чи загалом кадрові проблеми наразі у дошкільних навчальних закладах Тернополя? Хочу сказати, що є потреба, коли ми говоримо про вікову категорію працівників кухні, це справді в основному, я знаю, відсотків 50-60. Тих, які вже вік 60 і більше. Тому ми такі запити робимо, і десь і в професійно-технічні училища, які випускають кухарів. Є потреба і в вихователях, коли проаналізувати останній період. Якщо, умовно кажучи, 5-10 років тому було багато бажаючих працювати в дошкільних установах, я маю на увазі, це основні фахівці-вихователі, то, на жаль, останні роки вони виїжджають за кордон чи десь шукають собі інше місце роботи. І ми останні роки зверталися навіть в педуніверситети з останніх курсів по мірі можливості, якщо вони вже могли працювати, брали на роботу. Є конкретні вимоги для вихователів необхідної освіти? Чи готові взяти педагогів будь-яких спеціальностей? Вимоги є дошкільників. При потребі, якщо є вакантна посада, і ми не можемо знайти іншого фахівця, ми беремо однозначно з вищою педагогічною освітою, а на перспективу пропонуємо йти здобувати іншу освіту. І дуже багато тих, які почали в нас працювати в дошкільних установах, не з дошкільною освітою, буквально на другий рік поступають, здобувають вищу дошкільну освіту. І також хочу запитати, Міносвіти рекомендує не проводити випускні вечори і останні дзвоники. А на сайті міської ради зареєстрували вже петицію з проханням дозволити, зокрема, такі заходи. Чи є вже відповідне рішення чи рекомендації щодо цього? Хочу сказати, на рахунок останніх дзвоників, ми рекомендували їх провести, так як ми зараз всі практично працюємо в онлайн-режимі дистанційно, онлайн-режимі були проведені останні дзвоники. Стосовно випускного, він у нас планово мав бути 26 червня. Однозначно він не відбудеться в той період, бо ми 25 червня розпочинаємо знову. На рахунок того, чи ми зможемо провести випускний, це буде залежати від епідситуації. Якщо випускний буде, то він не раніше буде кінця липня і серпня, чи серпня. А що відомо щодо саме урочистої ходи, яка відбувається? Оце основніше, як на мене, питання, тому що ця хода була особливо суто в Тернополі. Як на мене, в інших обласних центрах такого дійства не було. Це свято не тільки освітян, а й взагалі всієї громади міста Тернополя. Я розумію, що наші випускники чекали його і готувалися, плаття шили, і хотіли б дуже його провести. Я зараз не можу нічого прогнозувати, не можу наперед говорити, чи зможемо ми і в якому форматі провести цей випускний. Це буде, ще раз наголошую, дуже багато буде залежати від того, яка буде епідситуація в державі, особливо у нас в місті Тернополі. Тобто конкретного рішення щодо урочистої ходи? На сьогоднішній день ще ми не прийняли і не можу я його озвучити. Як щодо загалом завершення навчального року у загальноосвітніх навчальних закладах міста? Завершуємо ми його в такому
карантинному режимі, в режимі онлайн, дистанційно наші діти навчалися. Вже вони не прийдуть в школу, вони отримають свідоцтва про закінчення відповідно 9 класу, атестати ті учні, які закінчили певні класи. Ми їх переведемо в наступні. Хочу сказати, що сьогоднішнім рішенням штабу прийнято було, що з 1 червня зможуть батьки подавати заяви в перший клас і, ну, відповідно, в 10-й. Всі вони реєструвалися теж онлайн в ту чи іншу школу. Першочергово будуть прийняті ті діти, які зареєстровані, закріплені території, чи там братики, сестрички, згідно вимог, згідно законодавства. А тоді в другий етап вже будуть бажаючи. Продовжено термін прийому заяв? Продовжено, відповідно, до карантину. І на завершення нашого ефіру ще хочу запитати загалом дистанційне навчання. Як прогнозує Міністерство охорони здоров'я, йому вірні карантинні заходи і наступного року? Загалом, як організоване дистанційне навчання у тернопільських школах? Чи є для цього все необхідне? Як ви оцінюєте його якість? Хочу сказати, що не тільки в наших школах, а це було такою несподіванкою, непередбачувано. Це було вперше, і учні так працювали, і вчителі адаптовувалися. Це було непросто. Є свої плюси і мінуси, але найголовніше те, що діти не мали можливості вже ходити в школу, спілкуватися з однолітками, з вчителями. Але я думаю собі, що ми гідно і достойно завершили навчальний рік, отримали відповідні бали, діти будуть оцінені не нижче, ніж семестрові, перший семестр, тому що це були особливі умови. Будемо надіятися, що почнемо навчальний рік наступного року з 1 вересня вже не онлайн. Хочемо всі цього, я переконана, і вчителі, і учні. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею Тернопільського міського відділу освіти Ольгою Похиляк. До зустрічі в ефірі. Дякую, на все добре.